Вітаю вас на ЮА Суми на часі новини. Прем'єр-міністр в рамках робочої поїздки до Сум завітав до обласної лікарні, щоб передати сертифікат на ангіограф. Апарат призначений для лікування та діагностики серцево-судинних захворювань. Придбали його за 23 мільйони гривень за рахунок державного і обласного бюджетів. Подробиці у випуску новин о 17-й годині від моїх колег. Похолодання на Сумщині. За інформацією Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, з 22 лютого знизиться температура повітря до 19-24 градусів морозу вночі та до 12-17 в день. Протримається така погода до 26 лютого. На території області наразі працюють майже 550 пунктів обігріву, з них понад 30 у Сумах. Кровомобіль у Сумах. Сьогодні після 4 днів перебування у Сумах автомобіль, завантажений компонентами крові, відправлятиметься до Авдіївського шпиталю. Все це у рамках акції «Кров рятує життя», яка діє з 2014 року. Це п'ятий автомобіль за 3 роки проєкту. Загалом перевезли близько 200 літрів крові. Організатор, завідуючий відділенням трансфузіології Кременчуцького пологового будинку. Вот это у нас коробочка, которая возит рецепторную массу. Температура должна быть 2-6 градусов, не выше и не ниже. А вот та здоровая коробочка, там минус, должен быть не меньше, чем минус 16. И для того, чтобы это все бесперебойно, летом, зимой, в движении или когда машина стоит, оно должно непрерывно работать. И вот это все оборудование исключительно для того, чтобы создавать как питание для вот этих двух коробочек. Кровь – это ткань. Ткань должна определенный температурный режим выполнять. Із Сумським центром переливання Ростислав Зауральський заключив договір про співпрацю. Суми – це третє місце, куди приїхав кровомобіль. Починали проєкт з Кременчуга, другим містом, що долучили, став Харків. Взяти друга з притулку пропонують сумчанам. Волонтери Сумського товариства захисту тварин організовують четвертий за рахунком і вперше зимовий фестиваль-виставку безпритульних тварин. Обрати собі тварину можна буде у неділю, 25 лютого, у виставковому центрі «Іллінський». Початок заходу об 11:00. Як готуються до фестивалю в притулку, бачили наші журналісти. Патрік – метис лабрадора. Йому близько 4 років. Волонтери забрали собаку з Романської вулиці в Сумах, де пес бігав близько місяця. Патрік братиме участь у виставці разом зі своїм опікуном-волонтером Олександріною. Его заметили жители, выставляли фотографии его в соцсети, пытались найти старых хозяевов, он так и не нашли. Потом его забрали в тюрьму на передержку, там его долго держать не смогли, и работники привезли его к нам в центр. Он мне понравился, потому что он похож на меня. Он упрямый, но в то же время он пытается что-то делать, пытается все узнавать, ему все интересно. Так, як Олександріна, готують своїх підопічних і інші волонтери. Приходять до центру перетримки, соціалізують тварин і привчають ходити на поводку. Особливість цього фестивалю – те, що ми вперше проводимо його в зимовий період. Ми довго намагалися знайти приміщення, де можна було запросити людей, де можна було б, скажімо так, розмістити тварин таким чином, щоб і їм комфортно було, і людям, які прийдуть. Опікуни, які, скажімо, утримують стерилізованих на сьогоднішній день вакцинованих і оброблених цуценят, котят, то теж вони мають можливість прийти і, скажімо так, для людей, які побажали взяти менш, скажімо так, менше за віком, наприклад, тваринку, то це є можливість таке взяти. Раз-два рази в тиждень ми стараємося посетити приют з цілею заботи об цих животних і також отримання маси удовольствия. Плануємо посетити виставку собак-питомців дальнього приюту. У нас частний дом з'явився і хочемо собі туди питомця, як друга сім'ї, як хазяїна території і, відповідно, як нашу позитивну емоцію там. Усього на ринг під час фестивалю вийдуть близько 30 волонтерів зі своїми підопічними. До неділі 25 лютого вони мають час для останніх приготувань. Зокрема, працюватимуть над зовнішнім виглядом собак, щоб чотирилапі мали більше шансів сподобатися потенційним господарям. Анна Книжта, Віктор Лапченко, на часі новини.
Пейзажі Сумщини на полотнах. У Палаці культури селища Краснопілля відкрилась перша персональна виставка уродженця Сумської області Анатолія Савченка. Які картини представив художник на огляд, дивіться далі. Натюрморти і пейзажі. В експозиції «Мій рідний край», яку представив художник, 23 картини. Це роботи різних років. На них природа Сумщини, місцини, які хотів показати автор через свої роботи. Мені подобається, наприклад, картина, там, де осінні барви, такі кольори дуже яскраві, і як роді таке, як живо ночі. Дуже подобається, мені взагалі дуже подобається таке мистецтво, і ну, я вважаю, взагалі, така техніка взагалі мені дуже подобається. Тут такий шикарний такий сад прям цих картин, що навіть невозможно вибрати якусь таку одну. В такій степені це так гарно, в такій степені красиво. І дуже дивно, що навіть в нашому Красноярському районі, ну це і села Рясного, да, наш художник, а таке самобутнє. Таке впечатлення, як будто би картина живе, що вона в даний момент, якщо вода, то вона потихоньку движеться в річці. Якщо ліс, то потихоньку, ну, десь маленькі такі його движення є, що як будто ти його тільки-тільки дивився, і як воно в тебе відкладується в пам'яті. Полотна, представлені на виставці, це частина робіт автора. Малювати чоловік почав 8 років тому. Для цього використовує масло та акварель. Мені було 50 років, і я, як любий чоловік, мабуть, подивився вперед, оглянувся назад, що зробив, що не зробив, що мріяв, що хотів. А в свій час я хотів бути художником, і я взяв пензли, в мене відкрилась нова сторінка в житті, я почав працювати в цьому напрямку. Побачити живопис Анатолія Савченка мешканці та гості Краснопілля зможуть упродовж 2 тижнів – до 8 березня. Ірина Касьянко, Сергій Сурков. На часі новини. Продовжується конкурс вистав професійних театральних колективів «Сумська мельпомена». 21 лютого його відкрив спектакль під назвою «Попелюшка». Сьогодні ж акторський колектив театру юного глядача представить поціновувачам театрального мистецтва фантазію у 2 діях «Дуже проста історія». Вона розпочнеться о 18-й годині. Завершить власну підбірку спектаклів театр юного глядача 25 лютого дитячою казкою мюзиклом «Пригоди Дюймовочки». Початок у неділю об 11:00. Плюс рекорд. Сумчанин Віталій Бутрим до свого рекорду у бігові на 400 метрів на стадіонах додав ще один у приміщенні. Наразі він повернувся у Суми і поділився враженнями від змагань. Підготовка була, знаєте, як завжди на всіх змаганнях, готовлюсь на максимум. Да, був це, так сказати, останній шанс, но виконати норматив на чемпіонат світу. А чи готувалися ви до рекорду? Ну, звісно, ні, і не готувався. Я знав, що можу показати високий результат, і думав показати іменно. Ну, так вийшло. Ну, я знав, що я готовий показувати високий результат іменно зимою. Свій кращий результат на 400-метрівці Віталій показав на змаганнях у Туреччині, подолавши дистанцію за 46,45 секунди. Цей результат дозволив йому не тільки виграти золото, а ще й виконати норматив на чемпіонат світу у приміщенні, який в березні прийматиме англійський Бірмінгем. Справа в тому, що для того, щоб показати дуже високий результат, потрібно декілька таких факторів, які потрібні зійтися. Це, перш за все, гарний манеж, який у Стамбулі, бо в ньому проходив чемпіонат світу у 2012 році, і високий рівень конкуренції. Спортсмен, який має вищий результат, ніж у Віталіка, свій особистий рекорд. Але в цьому забігу була така боротьба, в якому Віталій переміг на фініші, бо лідерував той спортсмен. І це якраз така жорстка конкуренція, вона дозволяє показати високі результати. Дуже важко показати в Сумах високий результат, особливо зараз. Ми сподіваємося, що от реконструкція, яка повинна пройти в цьому році, вона змінить якість доріжки, тому що на цій доріжці зараз показувати результати не можна. Наразі Віталій готується до чемпіонату світу, де крім 400-метрівки він змагатиметься ще й у складі естафетної команди. Марина Максименко, Анна Погорібна. На часі новини. На цьому прощаюся з вами до завтра. Ввечері вітайте Діану Крахматову о 17-й годині.